Реінкарнація радянської техніки. На Волині бійці тероборони, які несуть варту на північному рубежі, перетворили старенький БРДМ на сучасну бойову машину. Замінили більшість деталей і встановили новітнє озброєння. Встигли випробувати снігами та поліськими болотами. Після успішної роботи командування бригади вирішило поставити модернізацію старих бронемашин на потік. Репортаж Сніжани Сидорук. Це броньована розвідниця Волинської тероборони. Машина повністю модернізована та готова до виконання бойових завдань. Та такою вона стала нещодавно. Раніше це була старенька бойова розвідувально-дозорна машина. Техніка ще з минулого століття. БРДМ бійцям передали рятувальники. Попробували, як він їздить, вирішили зробити модернізацію. До справи долучилися волинські та тернопільські волонтери. За майстрів самі тероборонівці. БРДМ повністю перебрали, з рідного залишили лише броньований корпус. Повністю вичистили середину, додали дверки. І відкриваються, понаварювали ступеньки. Старенький двигун замінили на потужний дизель від німецької вантажівки. Звідти взяли і коробку передач. Башня прийшла із сходу, зняли з підбитої техніки, дали друге життя неї. Трохи зробили полегшення, вже він плавати зараз не буде, бо двигун зайняв все місце, там, де мав бути водометний двигун. Ми його теж демонтували, додаткові колеса, які тут стояли. Після тюнінгу, кажуть бійці, з'явилася можливість встановити потужний крупнокаліберний кулемет. Тероборонівці запевняють, така машина на вагу золота. І навіть дали їй ім'я – Вовкулака. От такий получився звір. Звір Вовкулака. Башня БТР, мерседес-двигун, двері, зручні підніжки. Можна вилізти десант додатково, як всередині розмістити. Техніки 50-х років, 60-х. Зовні. Удосконалену розвідувальницю бійці вже встигли випробувати. Обкатали її засніженими лісовими дорогами та поліськими болотами. Перевірили і на тренуваннях, нищили умовного противника. Бійці кажуть, їх модернізована машина може стріляти на ходу, а завдяки потужній зброї і по повітряних цілях, зокрема і шахедах. І от такий час війни перетворився, став на захист наших українців, нашого українського народу. Ми обов'язково переможемо ворога. Однозначно. Слава Україні! На одній машині бійці вирішили не зупинятися і вже взялися за переобладнання ще кількох старих бойових машин. І ще пройдемо переможним маршем. Да. З Волині Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.